Сьогодні в нас на обід грибний суп з шампіньонами та сиром, плавним сирочком. Друга страва, показує начальниця їдальні 88-го батальйону, гречана каша і тушкована підлива з м'ясом. Додатково рибна котлета. День при дню, і мусиш ти розробляти, у нас продукти є, щось думаєш, щоб з'їли краще. До каші щось, якусь відбивну, котлету, рублену таку. З перших днів повномасштабного, розповідає, волонтерила на кухні 106-ї бригади ТРО, яка тоді тільки формувалась. У квітні призвалась до Збройних сил України. Я була кухарем, а зараз я стала начальником їдальні з лютого місяця. Під їдальню пристосували хату у селі на Сумщині, куди навесні із донецького напрямку передислокувався батальйон. Укультурили, мойку встановили, воду підключили, і так ми облаштували їдальню. Годують тричі на день, каже, по 50-60 чоловік. У нас є 5 точок, куди ми вивозимо обіди. Для тих, хто на місці, облаштовують додатково такий собі шведський стіл із салатами і бутербродами. У нас меню різноманітне. І борщі, і розсольники, каші, картошка тушкована. Які продукти, із них можна щось приготувати, то це без питань. За своєю порцією до літнього намету поспішає наймолодший у батальйоні Олександр. Вони виконують дійсно бойове завдання. Ви представте, нагодувати собі батальйон. Наразі це завдання виконують удвох. На даний момент я і Лєра лишилися. Нас поварі позабирали. Вікторія смачного. Олена. Олена Каменяш, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.